Відвідувачів цього бару в центрі Києва зустрічають козаки-характерники, що споглядають із картини на всю стіну. Вони – символи незламного духу засновників закладу – переселенців із Бердянська. Для мене Бердянськ – це люди. Тому цей заклад він строївся на тих стовпах, що люди – це все. Ось ми згуртувалися, ми відкрили цей заклад, ми самі робили тут ремонт. Ну, хтось каже посольство, хтось каже там філіал Бердянську. На стінах численні плакати, присвячені рідному місту, старі фото бердянських вулиць, щемкі спогади для власників закладу і його відвідувачів. На барній стійці зменшена копія головної пам'ятки міста. Це символ нашого міста. Це бичок. Бичок-годувальник під час Голодомору. Бичок дуже, так сказати, допоміг вижити бердянцям. Люди його виловлювали та їли. Він є дійсно іменно символом для кожного бердянця, тому що це така пам'ять. До дня рідного міста працівники закладу дістали кілька кілограмів азовського бичка із довоєнних запасів. Оце наші бички. Зараз я покажу вам, як ми їх готуємо і як їх готують у Бердянську. Шеф-кухар солить рибу, ретельно обвалює у борошні. Згадує, як півтора року тому дивом лишився живим, виїжджаючи з окупації. Було так трохи прохолодно, але роздягали, дивилися якісь там татуїровки. Один з російських військових почав отак прям по ногам стріляти. Ми отак от стоїмо біля цього автобуса, такі думаємо, ого, це що таке? Окупанти зайшли до курортного містечка на березі Азовського моря у перші дні повномасштабного вторгнення. Бердянці відчайдушно відстоювали рідне місто, виходили на мітинги проти до зубів озброєних загарбників. У мене мої діти, маленькі діти, вони українці. Ви трогаєте, ви на чужій території. Охочі виїхати ставали заручниками окупантів. Кілометрові колони машин не пропускали, через блокпости нерідко обстрілювали. Дуже було багато моментів, коли мої знайомі виїжджали і їх колону обстрілювали російські війська із автоматів і просто артилерії. Коли мої виїхали, рідні, через буквально пару тижнів пару моїх знайомих сім'ї були відправлені в тюрму Бердянську колонію і просто так їх тримали там 3-4 тижня, бо це був терор. Як я знаю, там були катування дуже жорстокі. 120-тисячне місто, яке в курортний сезон приймало мільйони туристів, нині стоїть пусткою. Порожні пляжі, сірість і тиша. У нас там насправді є один там дворник, який там працював, підмітав, а потім його чомусь поставили, там якийсь там він худрук, або там хтось він зам мера, щось таке, цирк на дроті там якийсь приходить. Нині зрадники і місцеві гауляйтери на прицілі бердянських партизанів, як і санаторії, що окупанти перетворили на військові бази. Там час від часу трапляються вибухи. Йоханий бабай. Оп. Будемо на день народження міста Бердянська пригощати наших гостей нашим класичним делікатесом. Смачна смажена рибка, шум морського прибою, натовп туристів. Бердянці вірять, вони обов'язково все це побачать і почують, коли повернуться до рідного міста, звільненого від рашистської нечисті. Я думаю, що всі колись ми будемо в Бердянську, і буде у нас же посольство Києва в Бердянську, посольство характерників. З вірою у Збройні Сили України та бердянських партизанів Ніна Коломієць, Олег Невідомський, подробиці телеканал Інтер, марафон. Єдині новини.